Вітаю вас. Це програма «Чергова частина». Я її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. На хабарі затримали активіста. Правоохоронці блокували канал надходження наркотиків в тюрму та виявили схрон із військовими засобами ураження. Про це та інше далі більш детально. На Житомирщині правоохоронці викрили у вимаганні керівника громадської організації. Чоловік вимагав 30 тисяч доларів США з керівника підприємства лісової галузі за те, що не буде перешкоджати роботі директора. Активіст, добре знаний у Житомирі, був затриманий у першій половині дня 13 серпня в одному з престижних розважальних комплексів обласного центру після передачі йому 5 тисяч доларів. Чоловік, побачивши правоохоронців, намагався приховати щойно отримані гроші, проте усі його дії відповідним чином були зафіксовані. Нині він перебуває під вартою, а 15 серпня в суді буде обрано міру запобіжного заходу. За подібні дії йому може погрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років. Співробітники обласного управління СБУ спільно зі слідчими Національної поліції та обласною прокуратурою викрили на вимаганні 30 тисяч доларів члена громадської організації, члена громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Оперативники встановили, що активіст налагодив механізм вимагання грошей від представників суб'єктів лісового господарства за невжиття заходів громадського впливу, направлених на блокування їхньої законної підприємницької діяльності. Зокрема, він вимагав 30 тисяч доларів США від очільника одного із лісових господарств регіону, державних лісгоспів. За цю суму він у випадку несплати цієї суми він погрожував оприлюднити у мережі інтернету, у соціальних мережах, нібито компрометуючи цього посадовця інформацію, якраз напередодні візиту до Олевська перших керівників нашої держави. Вчора правоохоронці затримали громадського активіста у Житомирі у ресторані одразу після передачі йому чергового траншу у розмірі 5,5 тисяч доларів США. Напередодні було задокументовано перерахування на картковий рахунок 500 доларів авансу. Це була гарантія його мовчання. Наразі тривають невідкладні слідчі дії у кримінальному провадженні за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання». На Житомирщині правоохоронці викрили канал надходження наркотиків у тюрму. Детективи главку поліції Житомирщини спільно з співробітниками ОСБУ під процесуальним керівництвом прокуратури області викрили 40-річного засудженого, який налагодив схему поставки наркотичних засобів до установи виконання покарань. Чоловік залучив до злочинної діяльності низку осіб, у тому числі і працівників тюрми. Увесь ланцюг надходження наркотичних засобів правоохоронцями відповідним чином задокументовано. За наявною інформацією, близько року 2-3 рази на місяць до установи виконання покарань по налагодженій схемі потрапляли марихуана та амфетамін. Під час слідчо-розшукових дій вилучено чергову партію рослинної маси, яка призначалася для розповсюдження серед засуджених. Зараз проводяться санкціоновані обшуки, у тому числі за місцями проживання осіб, причетних до незаконної діяльності. Окрім наркотичних засобів, вилучено банківські картки, сім-картки, грошові кошти у гривнях та валюті. Проводиться досудове розслідування. За подібну діяльність організатору схеми та іншим учасникам може загрожувати покарання у вигляді ув'язнення терміном від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Співробітники обласного управління СБУ спільно зі слідчими Національної поліції та обласною прокуратурою блокували канал постачання наркотиків, це психотропних речовин та наркотичних засобів, на територію однієї з виправних установ Житомира. Оперативники встановили, що канал постачання метадону та марихуани організував співробітник відділу режиму та охорони пенітенціарного закладу, проносив наркопакунки на режимну територію він під час своїх чергувань. Вартість його послуг коливалася від 200 до 700 гривень і залежала від вмісту і величини того пакунку, який він мав принести на закриту територію. Оплату за свої послуги він отримував або ж готівку від самих ув'язнених, або вона перераховувалася на його банківську картку через систему онлайн-банкінгу. Сьогодні правоохоронці затримали зловмисника під час чергової спроби принести на закриту територію пакет із наркотиками. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили так звану злодійську касу, майже 100 тисяч гривень у національній та іноземній валюті, чернові записи ділків, банківські картки та інші докази у кримінальному провадженні. Зараз вирішується питання щодо оголошення затриманому про підозру в вчиненні злочину, обрання йому міри запобіжного заходу. Також тривають невідкладні слідчі дії, направлені в тому числі на те, щоб встановити причетність інших посадових осіб пенітенціарної установи, можливо, причетних до функціонування цього каналу.
Правоохоронці затримали на хабарі голову Коростенської районної ради. Посадовець Житомирщини погорів на здирництві тисячі доларів США винагороди за здачу в оренду лікарняних приміщень. Голова Коростенської районної ради був затриманий на гарячому військовою прокуратурою Центрального регіону України спільно з Київським теруправлінням ДБР та управлінням захисту економіки у Житомирській області, де ДЗЄ Нацполіції. Встановлено, що вимогу голова райради висунув фізичній особі-підприємцю на початку серпня. За передачу йому тисячі доларів США пообіцяв забезпечити перемогу ФОП у конкурсі і затвердження у подальшому договору оренди приміщень Коростенської центральної клінічної лікарні. Одержання винагороди задокументовано негласними слідчими діями, після чого хабарника затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час проводяться слідчі та інші процесуальні дії. Затриманому готується повідомлення про підозру, клопотання до суду про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою та відсторонення від займаної посади. За вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, йому загрожує до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Житомирщині Служба безпеки України викрила схрон із засобами ураження. У межах здійснення заходів із протидії незаконному обігу зброї співробітники Служби безпеки України спільно з Нацполіцією виявили на Житомирщині схованку з військовими засобами ураження. Схрон був облаштований у лісосмузі у декількох десятках метрів від паркану військової частини міста Бердичів. Зі схованки правоохоронці вилучили два приковані ящики із 12 гранатами F1 та 17 РГД-5 із запалами до них. З інформацією спецслужби, боєприпаси вивезли військово службовці частини під час перебування у районі проведення операції об'єднаних сил. Тривають слідчо-оперативні дії для встановлення усіх обставин правопорушення та осіб, причетних до облаштування схованки. У Чуднівському районі у результаті дорожньо-транспортної пригоди загинуло четверо людей. Встановлено, що у місті Чуднів сталося лобове зіткнення автомобіля ВАЗ та Пежо. За попередньою інформацією, 29-річний водій останнього не упорався з керуванням транспортним засобом та виїхав на смугу зустрічного руху. У результаті від отриманих травм на місці пригоди загинули водій та 55-річний пасажир ВАЗу, водія Пежо і 53-річну пасажирку ВАЗу було госпіталізовано до Чуднівської лікарні. Однак врятувати їх життя не вдалося. Обоє померли у відділенні інтенсивної терапії. Кермом Пежо перебував старший оперуповноважений управління карного розшуку ГУНП. Розпочато кримінальне провадження. Зафіксовані усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Зібрані матеріали будуть скеровані до територіального управління ДБР для подальшого розслідування. У Новограді-Волинському поліцейські затримали грабіжника. За словами 31-річного заявника, він залишив свій форт на деякий час поблизу місцевого ринку, а сам пішов у справах. Автомобіль не замикав, адже у салоні лишився його 16-річний родич. Юнак у свою чергу розповів, що водійські дверцята відчинив незнайомець, схопив гаманець з грошима та втік. Хлопець покликав на допомогу, тож власник автомобіля спробував наздогнати грабіжника, втім невдало. Відтак він подзвонив до поліції. Правоохоронці з'ясували прикмети чоловіка і розпочали огляд території та опитування ймовірних очевидців. Події. Уже за кілька хвилин вони отримали інформацію, де міг перебувати підозрюваний у причетності до грабежу, там його і затримали. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції. Затриманий 37-річний місцевий житель вже був раніше засуджений за майнові злочини. Зрозумівши, що його наздоганяють поліцейські, спробував позбутися гаманця, викинувши його у кущі. Втім, речовий доказ правоохоронці виявили та вилучили. Проводиться досудове розслідування. Законодавством за подібні протиправні дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 4 до 6 років. Поліція встановлює обставини ураження струмом 15-річного маленчанина. Попередньо встановлено, що хлопець отримав травми під час спроби зробити фото на залізничному мосту. Поліцейські встановлюють усі обставини події і вкотре закликають дітей і молодь дотримуватися правил безпеки під час відпочинку та розваг. Повідомлення про подію надійшло до Малинського відділення поліції від медиків. У місцеву лікарню було доставлено 15-річного хлопця із численними опіками. На місці події поліцейські з'ясували, що юнак, відпочиваючи разом з друзями, вирішив зробити фото на залізничному мосту через річку Ірша. Для цього він виліз на конструкцію, а повертаючись назад, зачепив високовольтну лінію, у наслідок чого був уражений струмом. Медики діагностували у хлопця електротравму та опіки близько 70% поверхні тіла. У Бердичеві поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві. Тіло загиблого знайшов брат у хаті сусіда. Самого ж господаря вдома не було. На місці події поліцейські з'ясували, що потерпілий проживав поряд, а між двома будинками навіть немає паркану. За інформацією, зібраною під час першочергових заходів, стало відомо, що 50-річний чоловік близько другої ночі нетверезий прийшов до чужого обійстя та вчинив сварку через давні образи. 38-річний сусід, не налаштований у такий пізній час до будь-яких розмов, накинувся на нього з кулаками. Побитого покинув у власному подвір'ї, однак згодом, коли
зрозумів, що тому зле, затяг його до веранди свого будинку, де знову залишив. Уже уранці чоловік повернувся до нічного візитера і виявив, що той помер. За попереднім висновком експертів, причиною смерті стали численні травми на тілі. Замість того, щоб повідомити про подію до поліції, підозрюваний злякався та втік. Однак упродовж дня, усвідомивши накоєне, сам прийшов до Бердичівського відділу поліції і розповів про обставини вбивства. Підозрюваного у його вчиненні було затримано. За скоєне чоловіку може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 15 років. 13 серпня 2019 року близько 9 години до чергової частини Бердичівського відділу поліції надійшло повідомлення від жителя села Іванківці Бердичівського району про те, що він виявив тіло свого брата в сусідському будинку, тіло без ознак життя. Після чого на місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. В ході першочергових заходів було встановлено, що в даному будинку було встановлено особу, яка проживає в даному будинку, і тому на нього відразу виникла підозра вчинення вказаного злочину. Після чого проводилися першочергові заходи, вилучалися ряд слідів для зібрання доказової бази по даному вбивству. І якраз в цей період, доки працювала слідчо-оперативна група, інші працівники шукали даного чоловіка, який обґрунтовано підозрюється до вчинення даного злочину, даний чоловік прийшов до Бердичівського відділу поліції і зізнався, що він скоїв даний злочин. Після чого в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України вказаний чоловік був затриманий. З його слів все відбулося якби спонтанно. В них перед тим з сусідом, вони проживали по сусідству, це два сусіда, однак в них раніше, незадовго до цього, за декілька там годин, буквально виник конфлікт. І через декілька цих годин цей сусід прийшов до нашого підозрюваного додому виясняти стосунки. От в ході в них виникла суперечка, в ході розмови виникла суперечка. Під час даної суперечки наш підозрюваний заподіяв численні тілесні ушкодження потерпілого, в результаті яких останній помер на місці. На даний час до суду подано клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Також буде в ході досудового розслідування буде проведено ряд експертиз для зібрання повної доказової бази про причетність вказаної особи до даного злочину. Злочин є особливо тяжким. Санкція передбачає до 15 років позбавлення волі. У селищі Народичі потонув 53-річний чоловік. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що необхідна допомога рятувальників по вилученню тіла людини з річки Уж у селищі Народичі. Як з'ясувалося, троє товаришів купалися у місцевій річці. Трохи згодом вони вирішили попірнати на глибині на відстані близько 4 метрів від берега. Для одного з них спроба виявилася невдалою. Він потонув. На місці події на надувному човні рятувальники дісталися орієнтованого місця занурення чоловіка, але дістати його з глибини не змогли. Один з відпочивальників у масті нирнув у воді і на глибині біля 2 метрів виявив потопельника. Фахівці ДСНС підняли тіло на поверхню і доставили його на берег. Загиблим виявився 53-річний мешканець сусіднього села Лозниця. Зараз остаточні обставини пригоди встановлюються фахівцями. Санітарки швидкої звернулись до рятувальників за допомогою по вилученню тіла чоловіка з річки Уж, що в СМТ Народичі. На місці події з'ясували, що троє чоловіків пірнали у воду на відстані близько 4 метрів від берега. На жаль, таке порушення правил безпеки для одного з них закінчилось трагічно. Допомагав у пошуках тіла рятувальникам один із місцевих відпочиваючих. Він у масці декілька раз нирнув у воду та на глибині виявив тіло чоловіка. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання підняли тіло на поверхню та доставили до берега. Загиблим виявився 53-річний мешканець сусіднього села. Правоохоронці просять допомоги у розшуку людей. Якщо ви бачили осіб, що зображені на фото, або вам відома будь-яка інформація про їхнє місце перебування, терміново повідомте на лінію 102.
На цьому випуск завершено. Будьте обачні, вкрай обережні, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!